Добрий день! Тема нашого уроку – Чорне море. Чорне море – одне з найглибших у світі. Знаходиться воно на півдні України. За формою схоже на овал. Його найбільша ширина – 580 кілометрів. Значна частина Чорноморського узбережжя припадає на територію України і Туреччини. Чорне море з усіх боків оточене суходолом, але воно все-таки з'єднується зі Світовим океаном. На північному сході Чорне море сполучається з Азовським морем. На південному заході Чорне море також має зв'язок із Середземним морем. Уздовж берегової лінії Чорного моря розташовані піщані пляжі. У Чорному морі небагато островів. Острів – це ділянка суходолу, оточена з усіх боків водою. Найбільшими островами Чорного моря є Джарелгач і Зміїний. Крім островів, у морі є півострови. Півострів – це невелика частина суходолу, що вдається у водний простір і сполучається з материком. Найбільшим півостровом Чорного моря є Кримський, який виступає в Чорне море з півночі. У Чорне море впадає безліч річок. Разом з водою вони несуть у Чорне море і мул. Унаслідок цього його вода темніша, ніж в інших морях. Поверхнева вода Чорного моря менш солона і за температурою близька до температури повітря. Улітку прогрівається, узимку охолоджується. У воді Чорного моря на глибині понад 200 метрів кисень відсутній. Тварини і рослини там жити не можуть, але живуть деякі бактерії. Вода на такій глибині дуже насичена сірководнем. Рослинний і тваринний світ Чорного моря. У Чорному морі існує багато видів водоростей. Серед них трапляються мікроскопічні водорості зелені, синьо-зелені, бурі, червоні, що прикріпляються до ґрунту чи якихось предметів у воді. Тваринний світ Чорного моря надзвичайно різноманітний. Тут мешкають медузи аурелії і коренерод. Серед молюсків широко розповсюджені мідії, трапляються устриці, гребінці. З ракоподібних є краби кам'яний і зелений, різні види креветок. Води Чорного моря багаті на різноманітну рибу, зокрема хамсу, шпроти, кефаль, ставриду, скумбрію, тунця, камбалу, ската, акулу та інших. У Чорному морі живуть і осетрові риби – осетер і севрюга. Іноді трапляється білуга, найбільша з осетрових. Її вага сягає понад 1 тонни. Ця риба-хижак харчується дрібними рибами, молюсками, ракоподібними і личинками комах. До небезпечних риб належить морський кіт або хвостокіл. Чорноморська акула-катран – єдиний представник цих хижих тварин у Чорному морі. У довжину акула сягає 150 см, а її вага майже 14 кг. Ця акула не нападає на людину і вважається безпечною. До цінних видів чорноморських риб належить чорноморська камбала-калкан. Вона не схожа на інших риб. Тіло в неї горизонтально плоске, пристосоване до донного способу життя. Нижня частина тіла біла, зверху вона
темно-сірого кольору, покрите кістковими горбиками. Коли риба не рухається, за кольором і рельєфом її важко відрізнити від темного піщано-мулистого дна. У водах Чорного моря трапляються риби дивовижної форми. Це морський коник і риба-голка. З великих савців поширені дельфіни білобокі. Зрідка трапляються білочереві тюлені. На ділянках відкритого моря з боку узбережжя гніздиться велика кількість морських птахів – буревісників, чайок, бакланів, крячок. Вони харчуються, відпочивають і сплять у морі, виходячи на суходіл лише для гніздування. Більшість чорноморських птахів – пелікани, буревісник малий, чайки морські, баклани, крячки – харчуються рибою. А такі качки, як гага, звичайна, і гоголь живляться придонними молюсками. Лебідь і лисуха споживають водорості, що ростуть у бухтах, а поганка надає перевагу дрібній рибі, креветкам і крабам. На стан природи в Чорному морі впливають передусім стоки річок, що впадають у нього, а також викиди шкідливих речовин, які потрапляють у воду внаслідок аварій кораблів і під час видобутку корисних копалин. Найбільше забруднювальних речовин зі стоками приносять річки Дунай, Дністер і Дніпро. Унаслідок цього спостерігається цвітіння води в північно-західній частині моря. Забруднюють море також промислові підприємства, порти і побутові стоки міст. Жива природа Чорного моря та його узбережжя охороняється у Чорноморському біосферному заповіднику. Тут під охороною перебувають багато видів водоплавних птахів, які зимують або відпочивають під час перельотів. На узбережжі Чорного моря знаходяться також природні заповідники Лебедині острови, Дунайський, Карадаський і мис Мартьян. Дякую за увагу!